мене телефон розрядився. Я з хлопцями на стадіон піду. Ти гроші приніс? Так. Усі 200 тисяч, як і домовлялись. За тобою смітник. Постав біля нього. Де мій син? Іди вздовж будинку вліво, потім ще раз наліво. Синочок, синочок. Що з тобою? Єгор, отямся. Що з тобою, Єгорчик? Машину. Ні, не треба, тут лікарня за рогом. Я дуже вам вдячний, ніколи це не забуду, обіцяю. Помилки бути не може. Вбита донька депутата. Анна Миколаївна Сипень. Розслідування обіцяє бути нервовим. Знаряддя вбивства доволі банальне. Цікаво, чия це кров. Навряд чи жертва покалюжена власною кров'ю м'яла. Зайду до ресторану, якому належить ця парковка. Може, вони щось бачили. Давай. А як це ви продали запис з камери спостережень? Продали важливий доказ? Та я ж не знав, що то доказ. Буквально півгодини тому... А керівництво ваше що, дозволяє таке? Розумієте, я вчусь на контракті. Потрібні гроші. Та я думав, цього ніхто не помітить. Прийшов цей журналіст з видання «Ревізія». Каже, що збирає матеріал про безхатьків, які вештаються біля ресторану. А що, тут багато безхатьків? Я не бачив. Та журналіст навіть не питав. Він просто добре заплатив. Ясно. А що за журналіст? Як його звати? Денис Лохматий. Денис Лохматий? Цікаво. А що ж треба знайти його у виданні «Ревізія», дізнатися, що було на тому відео і навіщо він його викупив. Добре. Альбіно, і треба прискоритись, бо вже поповзли плітки, що вбивство політичне. Коротше, треба скоріше знайти злочинця. Добре. Чим здивуєш, Григорій Якович? Дівчина померла приблизно о 10-10.15 вечора. Вона не оборонялася, певно, на неї напали зненацька. Але поглянь, як заклякли руки. Схоже, жертва намагалась схопити вбивцю. Але це їй не допомогло. Не була б вона у рукавичках, можна було пошукати під нігтями сліди біологічного матеріалу. Перший удар був в ніс. Від несподіванки дівчина впала. Слухай, то може її не хотіли вбивати, а тільки налякати? Не думаю. В її голові повно отаких от крихт цегли. Плюс 4 удари майже в одне те саме місце.
Схоже, що той, хто її вбивав, не дуже їй симпатизував. На цеглині жодних відбитків, лише кров убитої. Це значить, що вбивця планував вбивство. Денис Лохматий. Пошук такого журналіста не знає, і видавництво «Ревізія» теж не існує. Схоже, нашого офіціанта обдурили. Собака! Де? Та ось, дивись. На підборах убитої не її сліди крові. І навіть не вбивці, а собаки. Донечко. Микола Петрович, ви мене заради Бога вибачте, але я повинен поставити вам питання. Ви не знаєте, чому на підборах вашої доньки собача кров? Собача. Може, це кров Чапі. Донька гуляла з псом пару днів тому. Відволіклася. А повернулася. Чапі, пішли! Чапі! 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 Ні! Чапі! А пес уже мертвий. Це була трагедія для усієї сім'ї, бо Чапі був дуже розумним і відданим. А у вас часом не залишився ошейник, Чапі? Так, звісно. Після поховання в машині лежить в багажнику. Все не вистачало сили викинути. Можете забрати. Дякую. Скажіть, а у вас є вороги? Може, вам помстилися через доньку? Звісно, є і в політиці, і в бізнесі. Ви думаєте? А вам погрожували? Щось вимагали? Ні. Конфлікти бували, але це ж звичайні робочі процеси. Слухай, може собаку собі завести? Уявляєш, приходиш додому, а тебе хтось там зустрічає, любить тебе просто так. Угу. А потім якась зараза прийде і переріже горло твоїй собаці. Я б такого не пережила. Оце так удача. Ось ця собаковбивця. І хто у нас собаковбивця? От. Маргарита Тимко. 18 років і вже притягалася. За що? Вона притягалася за... напад з кулаками на Анну Сипень. Так, я побіг. Микола Петрович, зачекайте, є ще одне питаннячко. Давайте. А хто така Маргарита? І чому вона на Аню напала? Маргарита... Маргарита Тимко. Саме її відбитки знайшли на ошейнику вашого собаки. Ну, Маргарита – це донька нашої колишньої хатньої робітниці. А на Аню вона напала після того, як її матір... посадили. А її посадили через Аню? Та ні. Просто ми помітили, що вона вкрала Анині речі. Діамантові сережки. І під кінець її служби з дому зникло 50 тисяч євро готівкою. І ви впевнені, що це саме вона скоїла ті крадіжки? Ну то ясно ж. І поліція сережки знайшла в квартирі Тимко. Аня свідчила проти матері Маргарити. Це значить помста така? Маргарита Тимко? Особлива слідча агенція капітан Берізка. Вас затримано за підозру вбивстві Анни Сипень. Стій! Стій, Тимко! Ти що ти почепилась? Заспокойся! Та я не хотіла на вас нападати. Це просто набутий рефлекс самозахисту. Набутий?
Так, я росла без батька. Мати весь час по хатах працювала. Я жила майже на вулиці. То треба вчитись, захищатись та тікати. А на Аню Сипень теж не хотіла нападати? Самозахищалась? Анці дісталась по заслузі. По заслузі? Так, це я йду понадерла. Вона мою мамку підставила. Вона вкрала гроші у свого папаньки. А звинуватила у цьому мою матір. Але ж поліція знайшла докази. Прикраси із діамантами. Ви що, глуха? Анька сама гроші взяла. А потім моїй мамці сережки підкинула. Підставила, сучка. Мама зараз на нарах. Якось слабо віриться в таку версію. А то поліція повірила пристойні до ці депутати, а не якісь там прибиральниці. Маргарита Тимко таки люто ненавиділа Анну Сипень. Регулярно їй строчили коментарі. Альбін, це Кеди Тимко. На них сліди крові. Перевір, будь ласка, чиї. Зрозуміла, зараз. Слухай, я тут дізналась, що ти хочеш завести домашнього улюбленця. А в мене якраз кішка в дворі народила кошенят. Хочеш взяти одного? Ні, я все ж таки більше схиляюся до собак. Вони якісь відданіші друзі. Ну, собаку потрібно вигулювати мінімум два рази в день, а ти весь час на роботі. О, буде мені додатковим стимулом. Раніше прокидатися і швидше бігти додому. Ти сам в це віриш? Готово. Дивись. На взутті Тимку кров собаки Анни Сипень. Чаппі. Дівчина, якій вистачило зла вбити собаку, могла спокійно вбити ненависну людину. Я не вбивала б Чапі, якби його не треба було присипляти. Він все одно помирав. А ви маєте ветеринарну освіту? Ні, мені мама розказувала. Вона Чапі до ветеринара возила, ще коли працювала у них. До того, як її звинуватили у тому, що вона не робила. Тобто спершу ви вирішили вкоротити віку псу, а потім... Через Анькі не брехів моя мама за ґратами! Я боюся, що дуже скоро ви до неї приєднаєтеся. Хіба у нас садять за вбивство собак? Так. Стаття 299 до 3 років. За особливу жорстокість – до 8. Але ви сядете за вбивство Анни Сипень. Аньки? Її я не вбивала. Побачити Парижі померти. Написала, як знала. Дивись на дату. Схоже, Аня літала в Париж незадовго до своєї загибелі. Може, якраз з викраденими грошима? Ось тобі й мотив. Літала, але не з викраденими. Я вже все перевірив. Батько її регулярно відправляв на карту, ну, певну суму. І вона цією картою розраховувалась саме в Парижі. Але, дивись, розраховувалась вона нею не щодня. Значить, за неї хтось платив. Схоже, вона їздила туди не одна. Схоже. Бромано, відкрий ще раз її сторінку. Дивись. Бромчик, побачив дівчину і мозок потік. Вона й не літала одна, а з кимось, кого приховує. Де ви були вчора з 10 до 11 вечора? Вчора я втілювала план помсти Ані, але не вбивство. А що? Ну, у мене є знайома, живе у моєму дворі. Так ось вона повія, хвора на сифіліс. Чудове знайомство. Я її попросила звабити діву коханця Ані і приспати з ним. А вчора я була у спорткафе, куди завжди по вівторках ходить Діма. Ну, контролювала, щоб план дався. Навіщо? Щоб він Аньку заразив сифілісом. О, Господи. Хто такий цей Діма і де його шукати? Громадянин Дмитро Шуба, майор Римар особливо слідчається. У нас є до вас розмова, тож прошу вийти з машини. Це про що? У вас вчора був секс з малознайомою дівчиною з спорткафе. А що, секс – це вже привід для затримання? А за мною Сипень, ви знайомі? Так, я нікуди не піду без свого адвоката. Шановні. Вам знадобиться адвокат і не один, якщо ви прямо зараз не вийдете і не поїдете зі мною в особливу звичайність. Виходьте.
Маргарита не збрехала. У крові Дмитра Шуби є бліда спірохета. Свіженька. Це означає, що його дійсно заразили сифілісом. Може, він буде вдячний за діагноз на початковій стадії? Вдячний? Синки-мажори рідко бувають за щось вдячні. Я щойно зі спорткафе. Там підтвердили, що і Тимко, і Шуба під час смерті Анни Сипін були у них. Адже Маргарита невинна. Але щось мені підказує, що ми з нею ще зустрінемось. Бо 18 років мати такий гнучкий розум, щоб вигадати сифілісний план помсти – це щось. А що таке? Оця діваха зі спорткафе сама до мене підвалила. Вона нічого така, то чого б не взяти приз, коли він сам іде до рук? А чого ж ви про контрацепцію не подбали? Начебто доросла людина з бородою. Ну, знаєте, в мене не було уроків сексуального виховання в школі. Може, ви розкажете? Та вам дуже пізно. У вашій крові виявлено бліду спірохету. Знаєте, що це означає? А це означає, шановний, що у вас сифіліс. Люїс латиною. У вас, начебто ж, є наречена. Не розумію, чому в соцмережах Ані немає жодного фото з цим Шубою? Якось не схоже на дівчат, які в стосунках? Не схоже. Дівчата зазвичай люблять хизуватися своїми хлопцями. А може це секрет? Якщо у дівчини в соцмережах немає слідів хлопця, значить є інший хлопець. Доведено британськими вченими. У моєму віці моногамні стосунки – це дно. Я ще нагулятися хочу. Цікаво, а як до вашого такого світогляду ставилася Анна Сипень? Нормально ставилася. Анька взагалі в курсах була, що в мене наречена є. Подобається? Це вона мені подарувала. Аня? Та ні, наречена моя. Ліза. Ексклюзив зі Штатів замовила. Кого більше ні в кого немає. Ну, коротше, Анька не проти іншої була, бо інша ж раніше за неї з'явилася. Скажіть, а навіщо вам потрібні були стосунки з двома дівчатами одночасно? Бо вони ж різні. Блондинка, брюнетка, ну і в ліжку різні, знаєте. Ну плюс мати Лізи оформила мене на круту посаду, а Анька просто допомагала грошима. А гроші брати в дівчат не в западло? Ну мені батько кисень перекрив після сварки. Бабла зовсім не дає. А я азартні ігри, знаєте, страх як люблю. Навіть більше, ніж дівчат. Останній програш часом не 50 тисяч євро був. Доларів. Анька валюту переплутала, коли в батька гроші брала. Нам ще різниці на Париж вистачило. А чого ж ваших спільних фото з Парижу немає у мережі? Ну і як ви собі це уявляєте? Ми з однієї тусовки, я, Ліза і Аня. Ну, палитися не можна. Аня не проти, а Ліза могла б і заручини розірвати. Ну, ми нічого не постали. Логічно. Отже ж підступні жінки. Сипень не постила фото з Шуби. Хитро, начебто ненавмисно, здала його суперниці. Ну, це щоб Ліза помітила на фото подарований нею браслет. Зрозуміла, чия рука, ну і відповідно кинула Дмитра. Але щось пішло не так. Думаю, треба навідатись до нареченої Дмитра Шуби. Влада, я перевірив геолокацію телефону нареченої Дмитра Шуби Лізи Оніщук. В ніч вбивства вона була на парковці, на тій самій, де вбили Сипень. І в ресторан заходила. Я не думаю, що це збіг. Знову ви? Подивіться уважно, чи бачили ви цю дівчину вчора ввечері? Бачив. І добре запам'ятав, вона вчора забігла, взяла 3 по 100 горілки і пішла. Горілки? Угу. Я теж здивувався. Такі дівчата зазвичай замовляють мартіні чи просекко. А тут горілка. Я нічого поганого не робила. Так, у мене був поганий настрій, я випила горілки. Хіба не маю права? А Аню я того дня навіть і не бачила. А чому був поганий настрій? Борисе! Борисе, підійди до нас, будь ласка. Борис? Так, це наш водій. Борис, розкажи людині з органів, як і коли ти вчора забирав Лізу з ресторану. Так як?
Ви мені подзвонили вчора, десь о 9 вечора, попросили приїхати по Лізу, бо вона планувала випити. Я приїхав на таксі і забрав Лізу і машину. Так, зачекайте, а ви час не плутаєте? Ні. Ось, приїхав, забрав. Вдома були десь о 10, мабуть. Розумієте, в чому справа? Ми перевірили геолокацію Лізи під час вбивства Ані. Так от, наша техніка показала, що в цей момент Ліза була біля ресторану. Це ж техніка. Можна подумати, техніка ніколи не помиляється. Наша ніколи. Тож Лізі доведеться проїхати з нами в ОСА до з'ясування обставин. Оніщук-старша так просто дозволила нам оглянути машину своєї доньки, тому що вона тільки з хімчистки. Навіть запах не вивітрився. Угу. Як назло, хімчистка класна. Жодних слідів. Та не така вона вже й класна. Тут кров. Ліза, то зрозумійте ви, що мовчати – це не вихід. Я нікого не убивала. Що мені вам казати? У вашій машині на паску безпеки знайдені сліди крові. Чия це кров? Днями я підібрала дівчину на вулиці з пораненою рукою і повезла до лікарні. Ще благородно, до якої лікарні ми перевіримо? Немає сенсу перевіряти. Я зупинилась біля тютюнового кіоску, вийшла, ну і дівчина втекла, і ще й мою сумку вкрала. Яка підступність. Зніми, будь ласка, хусточку. Що? Навіщо? Зніміть хусточку. Чи вам є що приховувати? Слухає докази всі проти Лізи. Навіть на килимку біля її дому є сліди крові Анни Сипень. Проти Лізи, поки не ясно, бо вона ж не одна в тому домі живе. Я її не вбивала. Це правда, повірте. Експертиза встановила, що кров з вашої машини належить не якійсь там міфічній незнайомці, а Анні Сипень. Також як і кров на килимку біля вашого дому. Як ви це поясните? І як ви думаєте, що покаже експертиза щодо того, хто вас душив? От я впевнений, що це була Анна Сипень. Так, я напала на Аню. Побачила її біля парковки і вирішила розібратися з нашим любовним трикутником. Але я її не вбивала. Відчепися від мого хлопця! Діма мій, ясно тобі? А то що? А то буде недобре. Як буде? Якщо з першого разу не зрозуміло, наступного буде гірше. Отже, Микола Сипень кинув клич по всіх фронтах, що готовий купити будь-яку інформацію, яка стосується смерті його дочки. І йому подзвонив якийсь таксист Григорій, який начебто проїжджав парковкою у ніч вбивства. Він передав йому флешку, там відео, я подивився. Аню Сипень вбивала не Ліза Оніщук. Я пробив цього таксиста. Так а чого ти мовчиш? Дійсно звати Григорій, він телефонував зі свого номеру і він дійсно працює в службі таксі. Я так розумію, зараз буде якесь але. Відповідно до маршрутного листа і геолокації телефону таксиста, в ніч вбивства він не працював в районі місця злочину. Щось не сходиться. Ну і як же він записав відео? Ну ось, власне, відео, яке надав таксист. Отже, виходить, що Ліза Оніщук нікого не вбивала, і її потрібно відпустити. Виходить, а вбивав тоді... хто? Це часом не Борис Губенко, особистий водій Ксенії Оніщук. Знаєте, Ліза, у мене для вас дещо є. Як ви думаєте, навіщо водій вашої сім'ї вбив Анну? Боже мій, це він.
Який жах. Будь ласка, відповідайте на питання. Розумієте, він наш друг, наш захисник. Він майже як член сім'ї. Він знав, як Сипень сильно псувала мені життя і, напевно, вирішив ось так. Він хотів захистити мене. Громадянин Григорій Решетилов, капітан Берізка, особлива слідча агенція. Скажіть, це ви передали флешку з відео убивства Ані Сипень її батьку? Так. А відео було знято на цьому авто? Так, це моя єдина ластівка. А як так вийшло, що ви проїхали повз злочин і не відреагували? Я слідкував за навігатором. А тоді пізніше виявилося, що той Сипень оголосив про винагороду. Ну, я й роздивився, що до чого. Ви маєте взяти участь в слідчому експерименті. Борис Губенко, ви підозрюєтеся у вбивстві Ганни Сипень. Так, я розумію. Треба буде приїхати до нас в Остан. Що це все значить? Ліза була на межі нервового зриву. Я захищав її. Що? А від кого захищав? Від дівчини, яка руйнувала Лізі життя. Пробачте мене. Навіщо ви це зробили? Я сім'ї Ксенії Михайлівни до смерті зобов'язаний. Вона мусив не врятувала. Навариться машину! Ні, не треба, тут лікарня за рогом. Я дуже вам вдячний. Ніколи вам цього не забуду, обіцяю. Я тоді на квартиру гроші збирав. Якісь покидьки дізнались про це і викрали мого сина. Вимагали викуп. А мені 200 тисяч гривень не вистачало. Я попросив їх у Ксенії. А вона не просто 200 дала, а всю суму просто подарувала. Хоча я тоді у неї лише півроку працював. А ви до поліції тут не звертались? Ні. А дарма. Тільки навіщо було дівчину вбивати? Невже не було іншого способу? Точно все було саме так тієї ночі? Так. Саме по такій траєкторії, саме з такою швидкістю ви проїхали повз парковку? Так. Точно? Точно так. А по-моєму, ви все брешете. Віктор Вікторович, ще рано закривати справу. Берізка порадила порівняти відео, яке віддав Сипень, з відео, яке зробили під час слідчого експерименту. Починається. Ти що скажи, що вони зроблені з різних реєстраторів? Ні, реєстратори однакові, навіть кут огляду однаковий і швидкість руху. Але, дивіться. Помітили? Ну, начебто освітлення різне. Так, на одному відео фари світять яскравіше і вище. Ти що, Решетилов поміняв фари? Ні. І навіть якби він їх змінив, то все одно не добився такого ефекту. Просто відео зняти на вищу машину з ледівською оптикою. А у Решетилова машина низька і фари прості. Треба його труханути і попитатися пристрастям, хто насправді зробив це відео і передав йому відеореєстратор. І чи це і є те саме вбивство? Вітя, це все вистава. Ти ж вирахував кут фар? Ні. У Ані Сипень сліди від 4 ударів цеглиною по голові, а на відео Решетилова лише один удар. Так. Нехай Ример їде до Решетилова і дотисне його.
Я відправлю Боріську в ресторан, нехай попитає, чи не бачили там чогось цікавого минулої ночі. О, знову ви? А до нас, до речі, вчора заходила дівчина, про яку ви казали. Ну, типу, донька депутата. Ви ще нас розігруєте? Як це заходила? Коли? Ну, вона була вчора близько другої ночі. На мої підкати не відреагувала, попросила зателефонувати своєму хлопцю з мого телефону. А що сказала хлопцю? Ну, що все добре, що він неправильно її зрозумів, що їй пообіцяла якийсь подарунок, і вона скоро буде вдома. Скажіть, а ви часом не бачили, що відбувалося в той момент на парковці? Ну, може, шум якийсь? Та ні, я не залишаю свій пост. Добре, дайте мені номер хлопця, якому вона телефонувала, а ще мені потрібно буде відео з камер спостереження. Його ви не продали, сподіваюся? Не продав. Але, на жаль, вчора ввечері якісь вандали розбили камеру. Може, той журналіст був правий, і тут справді якісь бомжі вештаються. Це фотороботи, зроблені зі слів Решетилова і офіціанта. Перший описав того, хто заплатив за передачу флешки і подарував реєстратор. А другий – журналіста, який викупив відео з камер спостереження в ресторані. Так це ж Губенко. Ну, тепер в мене до нього ще більше запитань. Альбін, треба перевірити підошву цього взуття. Де ходила, що бачила? Це те, в чому була Сипень в ніч вбивства. В тому то й справа, що ні. Це не її. Дуже дивно. Схожі. Я тобі більше скажу, вони ідентичні. Добре, а кому ж тоді належить це взуття? Я дізналась, що дівчина з ресторану, яка дуже схожа на Аню Сипень, телефонувала Артему Гудзю. Пізніше від нього я дізналась, що його дівчина – актриса Інна Малахова. Тобто дівчина, яка зіграла роль Ані, це Інна Малахова? Саме так. Вчора вона повернулася зі зйомок якогось ролика і принесла ось це. Артем сказав, що він обсміяв Інну, і вони посварились. А сьогодні дівчина зникла. Хлопець вважає, що саме через сварку Інна пішла з дому без телефону. Але я перевірила, і навіть її кращі подруги не знають, де вона. У мене до вас одне досить цікаве запитання. Ви часом не знаєте, хто ось це? Так, це я. Яка несподіванка. Скажіть, а чому ви спершу знищуєте докази вбивства, а потім їх підкидаєте? Які докази? Ну як, відео з ресторану ви знищили, а запис відеореєстратору підкинули батьку вбитої навіщо? Знищив, порятував себе. А потім зрозумів, що своїм чином я підставляю Лізу. А я це робити не хочу. Бо це я вбив Аню. І Інну Малахову ви вбили теж. Яку Інну? Я не знаю ніякої Інни. То де вона? Не знаю ніякої Інни. Послухайте, ви все одно потрапите за грати. Ну, принаймні, як співучасник. Але у вас є шанс значно зменшити свій строк, співпрацюючи зі слідством. Чому як співучасник? Я ж у всьому зізнався. Це я убив Анну Сипень. Але Інну я не знаю. А от ми з'ясували, що відео від таксиста Решетилова – це інсценування, і ви приймали участь у цьому інсценуванні. Анну Сипень зіграла молода актриса Інна Малахова. Телефон Лізи і Ксенії Оніщук, так само, як і телефон Губенка, в ймовірну ніч зйомки фейкового відео були вдома. Я нічого не розумію. Телефон не показник, їх могли навмисно залишити. А от експертиза взуття, яке Інна отримала в подарунок, показала, що на ньому є сліди люмінолу. Люмінолу? Нашого люмінолу? Так. Того, що напередодні Римар розбризкав під час огляду місця злочину. До речі, сліди крові Анни Сипень на туфлях теж є. А де ж сама Інна Малахова? Її хлопець сказав, що ніч зйомки відео дівчині сподобалась якась крута тачка, на якій приїхав режисер. Тому Римар із Борізкою поїхали досліджувати машину Губенка. Нам же потрібні докази, щоб його розколоти. Його машину? Чи машину Оніщук, яку він водить? На обидві. Цілком можливо, що дівчина, яка зіграла роль Ані, може бути їхньою спільницею. Ну, може стати наступною жертвою одного і того ж злочинця.
диви, що знайшов. Гадай, чи я? Ніна чи Ані? Точно не моя. О, слухай, ще одна. Тільки на цей раз русява. А ось це я вже десь бачила. Маю дві новини. Я перевірила ДНК волосин, які ви знайшли в авто Оніщук старшої, і з'ясувала, що білява волосина належала Інні Малаховій. Тобто такий Губенко знав її. Добре, яка друга новина? Друга новина про другу волосину. Логічно, її власник фігурував у справі? Ні, але її ДНК має збіг за родинною ознакою. Скажіть, це правда, що Оніщук допомогла викупити вашого сина? А ви коли-небудь возили вашого сина в машині вашої шефіні? Жодного разу такого не було. Тоді яким чином волосся вашої дитини опинилися в автомобілі Ксенії Оніщук? Тобто? Почнемо спочатку. Коли викрили вашого сина? Півтора місяці тому. Після того ви возили машину на хімчистку? Ксенія Михайлівна говорила. Але погода була суха, і якось це часу не вистачало. А коли мали відвезти? Часом не після того, як вам повернули дитину? То це вона сама і викрала його. Тварюка. Даїна Малахова. Вона хвора на астму, а її інгулятор залишився вдома. Де ви її утримуєте? Промзона на Виноградарі. Контейнер номер 12. Хоч би вона ще не померла від нападу астми. Навіть не хочу про це думати. Все ж таки, Анну Сипень вбили не ви, а Ліза. Ліза. Ти не подруга, ти шльондра. Я все знаю. Все. Сука ти така. Ти думала, я тобі це пробачу? Та тінка скоро піде від тебе! Відсутність відбитків на цеглині підтверджує, що вбивство було сплановано заздалегідь. До речі, а кому належала ідея не брати власні мобільні на зйомки фейкового відео? Ксенії Михайлівні. Вона одразу всім заборонила. Зрозуміло, що відстежити людей за геолокацією. Вона дуже розумна. Ще пак. Навіщо ви викрили Інну Малахову? Інна побачила у новинах сюжет про вбиту доньку депутата. Зрозуміло, в якому кіно зіграла роль і почала вимагати більше грошей за мовчання. Оксана Михайлівна не любить бути у когось на очку. Ну і навіщо було викрадати сина вашого водія? Навіщо? Мій попередній водій зрадив мене. Продався конкурентам і підклав бомбу в авто. Вона бахнула і загинув мій син. Співчуваю. Тому мені була потрібна свеча відданість від нового, наближеного до сім'ї. Знаєте, що я вам скажу? Відданість добута обманом, вона ненадійна. Тепер, вірогідно, мати Маргарити Тимко випустять на свободу.
Бо Шуба засвідчив, що Анна Сипень вкрала гроші у свого батька і віддала йому. Угу. Це ж добре, що ми не тільки Інну Малахову врятували, а ще й принагідно допомогли невинній жінці. Бромчик, це що? Ось вирішив завести рибок. Ну, є за ким доглядати, і їх вигулювати не потрібно. Правда, все одно хочеться смаку. Вони ж будуть їсти? Ти їх з глузду з'їхав. Їм спеціальний корм потрібен. А він весь. Той гарненький, то я. Чорненький, то ти. Ти Гриш.